шесть самые настоящие. Уже весь. Очень наверное. Ну, ты держи. Какая-то будет выгодная, я уже. Просто виникла така ідея збиратися кожного дня до 9 березня і приходити на центральний майдан міста для того, щоб говорити, що Житомир теж разом з усією Україною і навіть з усім світом виходить на акції підтримки Надії Савченко. І виникла така ідея, написала я пост в Фейсбуці, щоб кожного дня ми виходили. Було дуже багато лайків і шерів, але, як бачите, вийшло не дуже багато людей. Сподіваюся, що завтра ситуація зміниться, Надю треба підтримати. І я думаю, що, незважаючи на вихідні, кожен має вийти. Це я хочу, щоб вона жила в Україні, щоб вона була вільною, щоб вона була щасливою. І я вважаю, що наша країна, ми всі люди, повинні зробити абсолютно все, щоб її звільнити. Будь-яким чином, там, світову спільноту сюди, якби, привлечь. І щоб всі люди піднялися, якось вийшли, може дійсно там на Майдан чи ще якось. Але треба щось робити, щоб її звільнити. Тому що ця людина, вона герой. Ми самі з Луганська, ми переселенці тут. Ми практично знаємо місце, де произошло це событие, де Надю схватили. К сожалению, не были свидетелями, может быть, чем-то помогли, но вряд ли. Мы в то время ходили на митинги памятнику Шевченко, защищая Украину. Как человеком я и восхищаюсь просто, мне кажется, мужеству ее, нет границ. Как мама и бабушка, я очень жалею эту девочку.